здоров'я і доброго апетиту бажаю кожному, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я вам хочу розказати, як готувати дуже смачний, швидкий яблучний рулет. У миску вибиваємо яйця. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Додаємо цукор. Ванільний цукор і трошки солі. Все це збиваємо міксером до білої піни. Тепер беремо борошно, додаємо до нього розпушувач. Перемішуємо окремі посудині. Борошно, звичайно, просіяне. І висипаємо це до нашої рідкої маси. Дуже багато тут нема чого бавитися, готується досить швидко. Тепер замішуємо лопаткою. Тоді кілограм почищених яблук тремо на грубій терці, додаємо цукру туди, кориці, можна додати імбиру, я додала трошки порошку, звичайно. Добре перемішуємо. Якщо яблука дуже соковиті, треба перед тим, ніж давати цукру, добре віджати від соку. Форма для випікання – це найбільша бритванка від духовки. Тоді ці яблука викладаємо на деко, на пергамент, силіконований пергамент. Якщо ні, то помазати трошки олією його треба. Тоді викладаємо яблука і добре розрівнюємо на бритванці, щоб була однакова товщина. Зверху поливаємо приготовленим тістом. От і вся наразі заморочка перед випіканням. І ставимо випікатися при 180 градусах хвилин 10-15. Ось такий він вже зарум'янився. Витягуємо, я накрила силіконовим ковриком, перевертаю, бо ще гарячий. Знімаємо пергамент. Нижній шар, тобто яблучний шар, він тепер стає верхнім. Як бачите, і зразу ж гарячим закручуємо в рулет. Я собі допомагаю за допомогою цього коврика. Це можна і руками, але просто гарячим. Гарний рулет у нас от вийшов. І хай остиває. Коли остине, притрушуємо цукровою пудрою, чи можна якимсь кремом зверху, чи шоколадом прикрасити. І нарізаю. Подивимося, який він всередині. Нарізається легенько, він досить м'який. Ріжеться гарно. Ось така красота у мене вийшла. Приготувала собі чаю, зараз буду смакувати. Хочу сказати, дуже смачний яблучний рулет. Готуйте, не пошкодуєте. Готується, ще раз кажу, швидко. Дякую за перегляд. Бажаю здоров'я, мирного неба. До зустрічі!